Олена Продивусика живе в старій Ушиці поблизу Бакоти, збирає лаванду, зрізає квіти кущурізом або вручну. Майже вся ручна робота. От ті самі нагідки садяться вручну, збираються повністю вручну. Так само та сама ромашка вручну, меліса вручну. Свекор Олена Микола Продивус каже, вирощують рослини без застосування будь-яких хімічних препаратів. Фармацевтичні заводи, які щороку закупляють їх сировину, вимагають дотримання державних стандартів. Наша продукція перевіряється на вологість, на засміченість, на важкі метали, на пестициди і гербіциди. Вони кожну рослину, кожну нашу сировину вони перевіряють в лабораторії, і в нас за майже 20 років роботи в нас не було ні одного повернення сировини. Фармацевтичні заводи України і Білорусі купують у Продивусі щороку близько 20 тонн рослин і ягід, які сушать та пресують у 4 тисячі тюків, 50 кілограмів кожний. Сушать рослини в затемненому приміщенні з протягами теплим повітрям, яке за допомогою турбіни нагнітається з горища. Цей винахід чоловіка Олени Сергія дозволяє економити гроші. Береться тепле повітря з чердака і просто сюди подається, все. Вся, весь принцип. Дуже просто. Звісно, економно. Сонце нас гріє за безплатно. Висушені рослини пресують машиною. Це єдиний механізм у технологічному ланцюгу вирощення лікарських трав, із яких у цьому цеху виготовляють понад 20 трав'яних сумішей. За підбір рослини ягід відповідає Олена Продивус. Остання її розробка – триптих чаїв з назвою «День з Бакотою». Бадьорий ранок, зелений полудень і солодкі сни. У складі бадьорого ранку, наприклад, ехінацея, липа, чебрець, листя чорної смородини, малини, плоди шипшини та горобини. Бадьорий ранок має такий легкий збадьорливий ефект, стимулює нервову систему, запускає її, стимулює імунну систему, допомагає прокинутися зранку. В нас дуже часто беруть на роботу його, хто не може проснутися і хто не любить каву. Пакують суміші в паперові кульки з прозорими вставками. Пакети обираємо з крафт-паперу, тому що, на нашу думку, це таке найбільш екологічне пакування. Ми би раді були взагалі в паперовий пакет пакувати, але людині треба бачити, що вона купляє. За день можемо і 500 штук. За словами Олени Продивус, асортимент продукції та його найменування хочуть розширити. У нас є чай «Ягідний міць». Зараз ми хочемо чай зробити, в який буде входити більший асортимент ягід. Ми зробили чай, в який входить червона і чорна горобини, шипшина, глід і калина. Зараз же ми хочемо зробити чай, в який би входили, попри ці всі, входили чорна смородина, полуниця, суниця і обліпиха. Із новою продукції – наливки на полуницях та барбарисі і квіткова косметична вода. Світлана Поробок, новини.